Державна служба якості освіти – це центральний орган виконавчої влади, який створений за постановою Кабінету міністрів України. Територіальний орган, такий, яким ми є, управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області, ми так само утворені відповідно до постанови Кабінету міністрів України в листопаді 2018 року. Але тоді постає питання, коли ми відкриті на Миколаївщині були. 12 липня 2019 року ми зареєстровані як юридична особа. Сертифікат засвідчує те, що вчитель є абсолютно компетентним в своїй сфері. До речі, ми зауважимо, що сертифікації сьогодні підлягають лише вчителі початкових класів, саме нової української школи. Так от, наслідок цієї сертифікації означає, що вони прирівнюються до процедури атестації і відповідна категорія підвищується даному вчителю. Ну і щоб підтримати не лише морально, а й матеріально даних вчителів, адже вони є першими. Це є і матеріальна підтримка? Так, так, є і матеріальна підтримка. Це автоматично додатково 20% до посадового окладу даному вчителю додається.